Ти куди намилився? На рибу йду, може якого карпа виловлю. Що ти ржеш? Ой, та ти як сідаєш на березі того ставка, то з тебе риба навіть рже вже. 10 років ти вже на ту рибу ходиш, ще нічого не зловив. Про тебе вже скоро риб'яче шоу буде знімати, Володька Риболов знову смішити прийшов. Ти що, точно прикалишся з мене? Фу ти, блін. It's my life, and it's now or never.